Блокада українсько-польського кордону триває. У чергах на в'їзд в Україну вже скупчилося майже 2,5 тисячі вантажівок. Наразі польські фермери блокують шляхи до 6 із 9 наявних пунктів пропуску. Зокрема, Ягодин, Устилуг, Угрині, Враваруська, Шигині та Краківець. За годину пропускають по кілька машин. Яка ситуація нині на КПП Львівщини, бачила Христина Гашенко. З її репортажу з пункту пропуску Краківець розпочнімо випуск. Нині на Львівщині заблоковані 4 пункти пропуску на польсько-українському кордоні. Загалом в чергах понад 2 тисячі фур чекають на можливість в'їхати в Україну. На пункті пропуску Краківець-Корчова на в'їзд в Україну жодного ваговоза із звичайним вантажем. На майданчику лише фури з гуманітарною допомогою. Їх польські фермери наразі пропускають поза чергою. Подаються списки, да, приїжджає поліція, нас забирає просто. Водночас вантажівками, які прямують до України, заповнені усі польські спецпарковки біля контрольно-пропускного пункту Корчова. В чергах не тільки українські фури, але й європейські. 3 стоянки від Краківця в сторону Польщі, 3 стоянки забиті, що немає де стати зовсім. Дуже складна ситуація. Машин там дуже багато. І діло в тому, що плюс машин багато, ще й поляки перекривають автобани. Блокування кордону неабияк дивує українських водіїв. Вони кажуть, здебільшого до них поляки ставляться з розумінням. Де ми грузимося, то питають, яка обстановка, як там що. Поляки добре відносяться. Я думаю, що це хтось спеціально це все робить. Навіть є якесь руське влияння. Краківець Корчова наразі єдиний пропускний пункт на Львівщині, де ще можна безперешкодно виїхати у Польщу і далі в Європу. Водії проїжджають за електронною чергою. Тут трошки часу пройшло, десь приблизно днів 5-7, десь так пройшло. Ну, бо велика, дуже велике кількість машин наплив. І через то так воно і виходить. Так. Другу добу поспіль мирну акцію протесту на 3 пунктах пропуску проводять і українські перевізники. Вантажівки без причепів припарковані на узбіччі дороги. На них плакати із закликом до співпраці та добросусідства. Це тільки влада по телевізору говорить, що ми за Україну, а насправді оця маса народу, яка вийшла, вони там з плакатами, що вони проти України, рівно якось домовитися, щоб більше такого не повторювалося. Українські мітингарі перевіряють фури на польській реєстрації. Чи не в'їхали ті в Україну, оминувши чергу на польській стороні. Роблять це спільно з поліцією та Укртрансбезпекою. Перевіряють кожну машину на іноземній реєстрації. Є такі випадки, зафіксовані на інших переходах. Вони, протестувальники, мають своїх людей. Транспортні засоби мають свої. І проїжджають їх елементарно. Тож не стоїть там щось таке. Відкрили їм ленточку. Чи що вони там мають чим перекрито, чи от ту фішку. Забрали з дороги, проїхали тільки все, переважно в нічний період і все. Що ви за їх? Якого числа завантаження було? Після перевірки польського водія швидко пропускають далі. 13 числа він був завантажений, 13 лютого. Він відстояв 10 днів в черзі, приїхав розмитниця і поїхав вантаж. Тобто він без поза чергою не об'їжджав. Водії фур кажуть, таку перевірку потрібно було розпочати раніше, бо ж самі бачили, як польські фермери пропускали польські вантажівки поза чергою. На Ягодині я стояв неодноразово. Ангела, одна з учасників протесту, власниця фірми. Їх поляки пропускають, так, протестувальники пропускають, а ми стоїмо. Українські водії, поки українсько-польський кордон заблокований, намагаються проїхати через інші європейські країни – Угорщину та Словаччину. Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.